сьогодні людство правознавчого ліцею на урочисту посвяту ліцеїстів вишикувані. Складаємо присягу та урочисто клянемо бути відданими Україні, її народу, з честю нести звання ліцеїста, виправдати довіру батьків і педагогів-наставників, працівників Національної поліції Волині. З честю нести девіз «Безпека народу – найвищий закон». Клянемось! Стати до строю. Жадан Дарина. Зузуля Ліля. До начальника управління освіти. Вітаю. З гордістю носить форму. Служу українському народу. Буде. Голови ради ветеранів.